На Сумщині за добу виявлено 1024 нових випадків коронавірусу, але рівень госпіталізації населення залишається високим і складає 70%. Зараз в лікувальних закладах знаходиться 991 хворий, який лікується в стаціонарі, 706 у важкому стані, 38 на ШВЛі, 285 середньої тяжкості, 24061 на амбулаторному лікуванню. Головний санітарний лікар говорить про появу нового типу омікрон-2. Ну, якщо до нас надійде тип омікрона-2, то відповідним чином буде і ріст, тому що я вам скажу, що порядка він у 2-2,5 рази сильніший, ніж омікрон-1. Я не хочу ні залякувати, нічого, я просто кажу, що омікрон-2 у нас вже появився. В облдержадміністрації зауважують, рівень вакцинації населення знизився. За добу було проведено всього 220 щеплень. Бачимо, що у нас половина населення ще не щеплена. Половина. 50%. Нам ще є куди рухатись і знижувати темпи абсолютно неприпустимо. Я розумію, що вони можуть трошки спасти в порівнянні з тим, що було восени і в кінці минулого року, але точно не такі, як зараз. Неділя – це не привід для відпочинку. Як тоді у нас працюють мобільні бригади, які виїжджають для проведення щеплень? Загалом на Сумщині вакциновано понад 885 тисяч осіб, з них майже 15 тисяч бустерною дозою. 1 лютого Державною комісією з управління якістю повітря було схвалено програму моніторингу атмосферного повітря Сумської області. Запровадження заходів цієї програми дасть можливість забезпечити збирання, оброблення, збереження, проведення аналізу інформації про якість повітря, оцінювати і прогнозувати зміни ступінь небезпечності, розробляти рекомендації для прийняття управлінських рішень в цій галузі, а також, мабуть, одне з важливих моментів – це інформувати населення про стан повітря, про його вплив на життя та здоров'я населення в режимі 24/7. Крім цього, Департамент захисту довкілля планує розробити комплексну програму поводження з відходами, оскільки термін дії минулої закінчився. Ще один напрям, над яким працює департамент – розвиток природного заповідного фонду. Збільшення природно-заповідного фонду є однією з частин угод України про асоціацію з Європейським Союзом. І це теж наші обов'язки, які на себе взяла країна, і ми не можемо їх не виконувати. Це адміністративно-нормативно. Але треба розуміти, що збільшення природно-заповідного фонду дає можливість зберігати унікальні рослини, тварини і ту флору-фауну, яка у нас є. І це впливає і на зміни клімату, і на інші речі. Треба мислити трошки стратегічніше, ніж хто там завтра посіє кукурудзу чи сою. Утримання системи оповіщення у громадах Сумщини – це відповідальність органів місцевого самоврядування, нагадують в облдержадміністрації. На превеликий жаль, у нас, окрім міста Суми, які витратили певні кошти, 3,5 мільйона, для того, щоб побудувати свою місцеву систему оповіщення, жодна територіальна громада нічого в цьому напрямку не робить. Нічого не робить. Навіть такі відписки пишуть, що на 22-й рік відсутні кошти на утримання тої системи оповіщення, яка є. Дмитро Жовицький говорить, з обласного бюджету кошти на утримання обласної системи оповіщення виділили, тож закликає мешканців громад особисто звертатися до керівництва щодо роботи системи місцевого оповіщення. А ми будемо тоді окремо, Олександр Миколаївич, готуйте документи, будемо звертатись до правоохоронних органів щодо службової недбалості і інших статей, за якими можна вже притягати відповідальних осіб до відповідальності. Бо просто давати доручення чи просити робити і діяти голів громад в інтересах своїх же ж мешканців, ми вже не маємо ніяких сил. Своїх перших відвідувачів готовий приймати новий дитсадок «Світлячок», який розташований у 12-му мікрорайоні Сум. Чекаємо пропозиції від Сумської обласної державної адміністрації щодо відкриття дитячого садка. Чому? Тому що це якби спільний проєкт, і я вважаю, що спільно ми повинні його відкривати. Ми отримали письмове заручення від Сумської міської ради про те, що майже всі зауваження були виконані.
Залишилося декілька деталей, але, в принципі, вони в процесі виконання. Тому, якщо Михайло Євгенович каже, що можна відкривати садочок, я думаю, що це буде правильно і це досить довго очікувано вже для всіх. Штат укомплектований, двері заклад має відчинити протягом 2 тижнів. Крім цього, 10 лютого у 6-й свою роботу розпочне оновлений садочок «Казка». Діана Писанка, Андрій Чишенко, АТВ.